Якими подіями розпочинаємо новий інформаційний тиждень, дізнаєтеся за мить. В ефірі «Харківські звісті», а у студії Аліна Курмашева. Моє вітання. На початку стисло про основне. У вулиці Людвига Свободи, що у Шевченківському районі, відкрили новий дитячий садочок. Там старе приміщення реконструйовано, придбано сучасні меблі, іграшки, технічне обладнання. Є і тематичний дитячий майданчик. Такої кількості кисневих балонів, яку зараз використовують за день, раніше не використовували навіть за місяць. Так кажуть, у 8-й міській лікарні показують, як у зв'язку з такою потребою було розширено можливості з медзакладу. За підсумками аналітиків Харківського обласного комітету виборців, Ігор Терехов займає лідируючу позицію на пост мера міста серед 10 кандидатів. В інших помітили порушення виборчого кодексу. Яскраво та сучасно на Олексіївці відкрили дві групи новому дитячому садочку. Які умови там створені для маленьких вихованців, розпитували у батьків наші кореспонденти. Всі подробиці далі. Нова планета дитячого щастя, щоправда, не в масштабах галактики, а в масштабах Харкова. Все це про відкриття нового сучасного дитячого садочка під номером 436, що на Олексіївці. Його поріг переступили перші 40 маленьких вихованців. Запрацювали дві групи. Багато було чого зроблено. За кошти Харківського міського бюджету було зроблено капітальний ремонт всіх приміщень нашого закладу. Було придбано технологічне обладнання, нове, сучасне. Багато іграшок, які необхідні для розвитку та виховання наших малят. Ми дуже раді, що на сьогоднішній день міська влада опікується дошкільною освітою, приділяє багато уваги саме відкриттю нових дитячих садочків. І наш дитячий новий сучасний дитячий садок – саме цьому приклад. Сама ж будівля, де розташований дитячий садочок, має давню історію, що починається з 1970 року, коли його було відкрито. А вже через 27 років, у 1997 році, через зменшення кількості малюків в мікрорайоні, установа була закрита. До 2012 року в приміщенні розташовувалася санітарно-епідеміологічна станція. А з 2013 до 2016 року приміщення взагалі не використовувалися. З проханням про відновлення закладу до керівника Харкова Ігоря Терехова звернулися матусі малюків. Їх було почуто, і результат відмінний, кажуть вони. Садик невероятный, новый, красивый, яркий. И очень ждали, чтобы пойти именно в этот сад. Хочу выразить огромную благодарность нашему Игорю Терехову за то, что он создает такие великолепные локации. Не только этот сад, были во многих локациях города Харькова. Это очень великолепно и очень рада, что Харьков у нас развивается, и он такой прекрасный, красивый. Для нашего микрорайона это огромное событие, открытие нового детского сада. Сады перегружены. Тут нам выпал такой счастливый случай, что можно абсолютно перевестись из другого садика, не дожидаясь годовой очереди, в садик моего детства, который был реконструирован, восстановлен. Конечно, садик просто великолепный. Он оснащен современным мебелью, оборудованием, детской площадка европейского образца. Мы даже не могли о таком мечтать, и мы очень благодарны Игорю Александровичу за то, что у нас появляются площадки с резиновыми покрытиями, с шикарными горками, шикарный детский сад. Наш Харьков красивый, чистый, уютный. У нас шикарные клумбы, газоны, у нас ухоженные дворы, у нас шикарные детские площадки, у нас идеально чистое метро. У нас центр, которым мы гордимся. И мы знаем, что наш город в надежных руках. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, «Харківські звістя». Більше половини будинків вже з опаленням, а коли інші будуть з теплом, наші кореспонденти запитали у харківських теплових мережах, коли планується 100% пуск тепла до всього житлового фонду. 57% житлового фонду вже з опаленням. Це 3578 будинків. Таку статистику надають харківські теплові мережі. Всього ж у Харкові 6274 будинка. Тобто тепло мають ще подати до більш ніж 2500 споруд. За перший день ми включили 1400 домів, за другий день пуска 947, в суботу ми підключили 527 домів, вчора включили 702. Мы сорганизовали наш ИТР-овский персонал с обходом
каждого дома, который мы задекларировали как включенный, на предмет фактического наличия тепла в квартирах. Люди удивлены, поскольку первый раз мы взяли это за основу, и, наверное, в дальнейшей своей работе будем это использовать. Когда мы убеждаемся, что тепло есть в каждой комнате, адрес дома уходит с контроля. Дальше мы работаем уже непосредственно на заявках 1562, которые возникают выборочно и точечно. Хоча офіційний старт опалювального сезону 14 жовтня, до навчальних, медичних закладів та об'єктів соціальної сфери тепло почали подавати раніше. А житлові будинки забезпечать опаленням, за словами Євгена Кауркіна, протягом 2 тижнів. Ми плануємо сьогодні підключити ще порядка 600 домів. Потім 2 дні у нас, так називаємо, оттепель, да, повищення температури. Ну а далі 8 днем, 2 ночі. Поэтому мы планируем вот к этому уже конкретному похолоданию подойти со 100% готовностью и обеспечением услуги по отоплению. Яна Щитинина та Сергій Перець, Харківські Звістя. Кількість хворих на COVID-19 протягом вихідних дещо зменшилась. Втім, фахівці зазначають, що розслаблятися зарано. І основною задачою залишається обладнання міських стаціонарів саме поточним киснем. За минулу добу у Харкові на коронавірус захворіло 397 людей. І це значно менше, ніж раніше. Фахівці відзначають позитивну динаміку, проте кажуть, що розслаблятися зарано. Бо у стаціонарах зараз лікується 1149 хворих. 80% пацієнтів на кисневій підтримці, з них близько 4% підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Наразі в місті постійно працюють над збільшенням кількості кисневих точок. Так, у 13-й лікарні нещодавно було виконано монтаж кисневої траси, тож додалося ще 113 ліжок з централізованою подачею кисню. В 18-й встановили кисневу бочку і обладнали 57 кисневих точок, а в найближчих планах додатково відкрити близько 30 точок у лікарні номер 17, а також збільшити кількість ліжок з потоковим киснем у лікарні номер 8. Що я повинна сказати, що в місті робиться все можливе для того, щоб приостановити дальнейшее развитие, прогрессирование этого заболевания. У нас на сегодня открыто 1500 40 коек для больных, поступающих с ковидом. Достаточное количество, больше 700 коек, которые оборудованы центральным поточным кислородом. И достаточно большое количество концентраторов для того, чтобы обеспечить непотоковый кислород. Это у нас больше 1000 концентраторов для того, чтобы можно было помочь нашим больным. Наразі Олена Головіна відзначила, що в місті збільшилась кількість бажаючих зробити щеплення проти COVID-19, особливо серед молодих людей. І в цьому вбачає позитивну динаміку. У нас на сьогодні отримали вакцинацію більше 400 тисяч чоловік. А учитывая такое количество вакцинированных, плюс то количество, которые уже на сегодня, к сожалению, переболели ковидом, а это 129 тысяч человек, то это практически 500 с лишним тысяч населения на сегодня уже обеспечены иммунитетом, и мы можем говорить о том, что начинается процесс выработки коллективного иммунитета. Фахівці кажуть, що слід пам'ятати, що коронавірус нового штампу «Дельта» викликає більш тяжкі форми недуги. Тому всі запобіжні заходи карантинних обмежень залишаються як невід'ємна частина життя. Анжела Сушко, Сергій Перець, Харківські звісті. Восьма міська лікарня, яка була переоснащена для лікування коронавірусних пацієнтів, як і інші медзаклади міста, опинилась на передовій у боротьбі з COVID-19. І тепер головна задача владників, щоб вона працювала системно та якісно. Константин Петрович, скажіть, будь ласка, як обстоять діла у нас в реанімації? Скільки у нас зайнято кислородних точок на потоці? У мене 3 кислородних точки зайнято на даний момент. Тобто 5 свободних точок? І такий зв'язок з лікарями і у керівництва 8-ї лікарні кожні 2 години, аби з'ясувати ситуацію в режимі реального часу. Бо там, на кожному поверсі закладу, червона зона епіднебезпеки. У нас вже на сьогодні провели проводку на етажі, тобто повністю етаж проведена проводка.
Но мы хотели принимать пациентов на этот этаж для концентраторов. Но мы сейчас получили информацию, что может прийти бригада и проводить проводку потоковый кислород ко всем кроватям на этаже. Это значительно улучшит ситуацию и с концентратором, и с качеством лечения пациентов. В течение недели у нас еще будет 60 точек потокового кислорода. За час відкриття лікарні, зазначають лікарі, такої кількості кисневих балонів, яку вони використовують за день, працюючи раніше, не використовували навіть за місяць. Тому організація надання медичної допомоги коронавірусним хворим вимагала масштабного переналаштування. Зараз, зазначають, це йде за планом. Ми укомплектовані средствами защиты для медицинского персонала. Средства для дезинфекции точно так же. На ближайшее время у нас все есть. Такими стандартными медикаментами, гормонами, антибиотиками на ближайшее время наши пациенты обеспечены полностью. Єдине, на що бідкаються у лікарні, так це на нестачу кадрів. І якщо, кажуть, лікарів зараз ще вистачає, молодшого медичного персоналу – ні. Тож звертаються до майбутніх медиків по допомогу, але щоб це було не примусово, а за покликом серця. От зараз передовая для нас – це наша лікарня. Сьогодні я говорила з Тетяною Євгенівною Кагановською, вона обіцяла допомогти. Обратиться к студентам медфакультета, потому что у нас не хватает медсестер. Они имеют право работать медсестрами. Студенты не медицинского факультета могут работать санитарами. Завтра это может коснуться его или кого-то из его близких. И пока беда не приходит в дом, все кажется, что она далека. Но на самом деле она рядом, она близкая. И иногда тех людей, которые не вакцинируются, мне очень хочется привести на экскурсию в реанимацию. Один раз увидишь и побежишь вакцинироваться. Только прививка, вакцина даст нам коллективный иммунитет. Не будет таких тяжелых пациентов. Пожалуйста, подумайте за вакцинацию. Извините, но это правда, это тяжело. Восьма лікарня зараз працює, як то кажуть, в надзвичайному режимі. На лікуванні тут перебуває майже 150 хворих. Лікарі, не шкодуючи себе, допомагають кожному пацієнту. Я хочу вам передать огромную благодарность от Терехова Игоря Александровича. Он контролирует все эти вопросы. Он высоко ценит ваш труд, ваш подвиг. Я по-другому это назвать не могу. И постараемся все вместе пройти этот путь и сделать это самым достойным образом. Если будут какие-то вопросы, мы будем стараться максимально их решать и делать все, чтобы больница работала нормально, системно и качественно. Головна мета і медиків, і владників – мати можливість своєчасно надавати допомогу захворілим на COVID-19. У роботу включились всі – і фахівці медичної кафедри. Переглядаються протоколи лікування з тим, щоб застосовувати найефективніші методи, аби хворі найскоріше одужали. Вони розвернули койки, вони обезпечили їх концентраторами. Возле койок є врачи, які добросовісно залишились і працюють, невзирая ні на що. Ну, за ці вихідні обращает на себя внимание, немножко неправильное поведение харьковчан, которые попадают в ситуацию с ковидом. Имеет место панические атаки, имеет место неуравновешенное поведение родственников. Начинаются ненужные отношения с бригадами скорой помощи. Да доверяете вы бригаде скорой помощи? Если она говорит, что человека не нужно госпитализировать, решите вопрос лечения его в домашних условиях. Наша задача – не паниковать, а разумно делать те действия, которые помогут тому, кто заболел, и защитят тому, кто еще здоров. Большая просьба ко всем харьковчанам. І ще одне прохання до харків'ян, з яким звертаються неодноразово. Виконувати всі протиепідемічні правила, носити маски, дотримуватися дистанції та намагатися уникати великих скупчень людей. А ще вакцинуватися. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звісті. У Харкові відбулось засідання круглого столу на тему розробка стратегії розвитку підприємництва до 2030 року. Які вектори окреслили у ході обговорення, дивіться далі. Розробка стратегії розвитку підприємництва у Харкові є однією зі складових загальної стратегії розвитку міста. Наша основна цель сьогодні – почати чітку розробку стратегії розвитку підприємництва в місті. Почати вже сьогодні. Понятно, что она будет дополняться. Понятно, что такого рода документ
он будет динамичный, он будет меняться, он будет видоизменяться в зависимости от требований времени, в зависимости от законов, которые будут приниматься Верховным Советом. Но основа и канва стратегии будет оставаться. И самое основное, что должно быть в стратегии, это курс города на поддержку и развитие предпринимательства. Створення нових кластерів, спрощення доступу підприємців до міських ресурсів, підвищення конкурентноспроможності харківських підприємств, співпраця між галузями і підприємцями, сприяння бізнесу для виходу на нові ринки і розвиток експорту. Такі вектори мають стати головними в роботі, зазначили підприємці. Акцентували увагу і на спрощенні алгоритму укладання договорів з підприємствами. Серед пропозицій з боку підприємців також проведення різноманітних заходів для популяризації харківських виробників. Купуй Харківська – великолепна ініціатива. Думаю, що вона повинна у нас бути, знаєте, як флагом, який за собою буде тягнути всі отраслі промисловості. Підбиваючи підсумки круглого столу, Ігор Терехов зауважив, що всі пропозиції, що надійшли, будуть розглянуті. І такі конструктивні діалоги дуже важливі для співпраці. Когда вот мы советуемся, когда мы выносим наши инициативы на широкое обсуждение, и мы не боимся этого, нам нечего бояться, нечего скрывать на самом деле. Тогда это вектор движения города будет постоянно правильным. Мое намерение, намерение моей команды, чтобы город Харьков был самым открытым городом в Украине. Виконуючий обов'язки мера каже, що міська рада продовжить підтримувати і промисловий сектор, бо він посідає особливе місце в розвитку Харкова. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Харківські звісті. У парку Горького провели турнір з тенісу серед любителів. До нього долучилися близько 50 чоловік, це 6 команд. Наші кореспонденти дізнавались про їхні враження від змагань. Дмитро Смольніков – тенісист-любитель. Займається цим спортом вже близько 15 років. І протягом цього часу ділиться чоловік. Йому подобається не тільки грати з друзями чи з тренером, а ще й брати участь у різних змаганнях. Так і цього разу Дмитро доєднався до турніру серед любителів, що провели у парку Горького. Для нас це завжди повод зібратися своєю компанією. Вона так достатньо широка і вузька одновременно. Це прекрасно. Проведение времени, досуга, да, спортивно, для здоровья. В общем-то, хороший повод собраться с друзьями и провести прекрасное время с пользой для здоровья. І таких людей, які вирішили гарно та корисно провести власне дозвілля, на корті зібралися 48 чоловік. Це 6 команд по 8 осіб. Я вважаю, що в будь-якому випадку будь-яке спортивне мероприятие, воно об'єднує соціально здорових і цілеустремлених людей. Для этого полезно, обязательно. Также для чего важны? Для людей, которые, вот как я в прошлом играли в теннис, это очень хорошо, азартно, интересно поиграть. Для любителей тоже. В течение недели занимаюсь не только теннисной работой, а еще другой, поэтому мне приятно поучаствовать в турнире, не тренировать и как раз показать какие-то, попробовать, вернее, свои силы. Взагалі такі змагання, будь то професійні чи любительські, лише посилюють розвиток спорту у Харкові та долучають до нього все більше небайдужих та активних людей, певен Ігор Терехов. В Харкові дійсно дуже сильні традиції тенісу, і Евеліна Світоліна – це наша зірочка, якою ми всі гордимося. І те, що сьогодні тут проводиться такий турнір, це дуже знаково, тому що тут сповідують здоровий образ життя. И спорт людям помогает гармонично развиваться. И здесь собрались молодые ребята, люди, которые не безразличны городу Харькову, не безразличны к развитию спорта в городе Харькове. И своим примером показывают гармонию, и своим примером показывают то, что город Харьков – это спортивный город. Яна Щитинина та Віктор Ноздрачов, Харківські звістя. І ще одні змагання. Цими вихідними Харків перетворився на столицю собаківства. Саме у нашому місті пройшов міжнародний фестиваль. Присутні мали змогу побачити виставку собак різних порід та командні змагання. Паша все вміє. Паша може все, що завгодно. Хіба що не може сказати, як його звуть. Lion King of the Jungle – таке повне прізвисько ось цього жовто-гарячого померанського шпиця, якому майже 2 роки. За цей час король лев чи просто Паша здобув чимало перемог на міжнародних виставках та отримав відповідні титули. Ви знаєте, прекрасна порода, дуже любить дітей, дуже сімейна, любить їздити в автомобілях, уход, ну, поміж.
мере, ну, чем чаще ты ухаживаешь, тем красивая шерсть. То есть два раза на сезон они линяют, правильно вычесать, искупать, и проблем с шерстью в доме не будет. Паша знає, як пройтися рингом та зачарувати суддів, як стояти і не ворушитися, поки тебе оглядають. Дуже полюбляє фотографуватися та при цьому зачаровувати своєю посмішкою. Паша, улыбнись. Ну, от он улыбається. А ось собаківниця Катерина обрала собі не зовсім звичайну собаку, яка, як у пісні, не гавкає, не кусається, на перехожих не кидається. Проте в будинок незваного гостя при цьому не впустить. Цей сірий красень своїм коріннями йде з Таїланду. Звідси і назва його породи – тайський річбек. Вони охороняли обози від нападення диких животних, тому це примітивний охотник. Собака аборигенна, дресирується складно. Характер очень специфический. Но охотник сейчас переживает. Охотник волнуется, потому что сидит на столе. На столе сидеть нельзя. Да, это ни с кем не скрещенные породы. То есть вот как она 2000 лет назад была человеком приручена, вот с тех пор они такими и остались. Характер, ну, наверное, больше как все-таки у диких зверей. Но хозяев очень любят. То есть, если таец принял тебя как хозяина, это на всю жизнь. Цього року всіх яскравих та незвичайних представників собачого роду зібрала виставка «Клуб Number One Fest», що пройшла під патронатом виконуючого обов'язки мера Харкова Ігоря Терехова. За два дні змагань рингом пройшлося більше 2000 собак різних порід, а починався захід 3 роки тому, у 2019 році. Ми вирішили устроити такий необычний формат, коли совмістили зразу і ярмарку, і великий фестиваль кінологічних видів спорту, і выставку собак. Это очень понравилось как харьковчанам, так и всем остальным кинологам. И мы решили его ввести в традицию. Нас поддержала городская власть на тот момент, Геннадий Кернес. Мы очень благодарны. И сейчас это мероприятие уже получило статус международного. Сейчас мы проводим его уже 2 дня подряд. И в него уже входят 2 международные выставки самой крупной международной кинологической федерации. Учасників фестивалю привітав керівник міста Ігор Терехов. Він і відкрив змагання серед чотирилапих. Я пройшов, посмотрел, з якою любов'ю ви відноситесь к своїм питомцям. І це на самом деле дуже хорошо, тому що ви дуже добрі люди. Ті люди, у яких є собачки, конечно, добрые люди. Люди, которые любят и уважают наших меньших братьев. И не случайно говорят, что собака – лучший друг человека. Это действительно так, потому что собаки очень преданы. Потому что они очень привязываются к семьям, к своим хозяевам. И на этом примере мы воспитываем наших детей. Ігор Безкровний та Віктор Наздрачов, «Харківські звістя». На харків'ян протягом тижня очікує погодний сюрприз або температурні гойдалки. Бо практично кожен день буде відрізнятися погодою від іншого. І приблизно фінал тижня порадує містян тепло. Так, 19 жовтня вночі буде невеличкий дощ, але вже в день синоптики обіцяють сонячну погоду. Температура вночі 2-7 градусів тепла, в день від 7 до 12. 20 жовтня може потеплішати, але лише на 1 градус. Тепер температура в день у середу буде від 8 до 13 градусів. А отже, 21 жовтня погода більше порадує містян. Бо у четвер температура повітря в день сягатиме 18 градусів, вночі 6-11 градусів. 22 жовтня погода буде приблизно така ж сама, в день 14-19, вночі 6-11 градусів тепла. У серці міста на Майдані Свободи з'явиться алея з вазонами. Частина вже встановлена. Що стало причиною того, щоб Велетенську площу здобити квітниками з деревами та квітами, розкаже Леся Копелюк. Площа Свободи. Саме тут почасти деякі так звані шумахери влаштовували викрутаси на своїх автомобілях. Ось свіжі сліди, що залишились від шин після дрифтів. Так, щоб не наражати людей на небезпеку, на Площі Свободи почали встановлювати велетенські вазони. Заходи, кажуть, у спеціалізованому комунальному підприємстві вимушені. Частина вазонів уже прикрашають серце Харкова. У
распоряжению Игоря Александровича Терехова, исполняющего обязанности мэра города Харьков, на площади Свободы были установлены вазы на сегодняшний день в количестве 8 штук. Это передвижные вазы, в которых посажены деревья и будут еще цветы, со своим микроклиматом. В кожному вазоні висаджені сумахи. В народі такі дерева називають оцтовим деревом. Доповнюватимуть композицію сезонні квіти. Цієї осені у вазонах різнокольорові хризантеми. За планом на площі з'явиться ціла алея з 33 присувних вазонів. Так Майдан Свободи стане ще однією креативною фото- та еколокацією, як для харків'ян, так і гостей мегаполісу. А завдяки тому, що ці вазони пересувні, то за необхідності їх можуть розмістити у будь-яку частину площі. Леся Копелюк та Ігор Луханін, Харківські Звістя. 31 жовтня Харків планує зробити свій вибір. З якими програмами йдуть кандидати, наскільки їх пропозиція реалістична для простих людей, чи є порушення, що демонструють рейтинги, і чи буде, на думку експертів, другий тур. Дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Багато популізму та мінімум реальних приземлених речей. Так аналітики Харківського обласного комітету виборців України оцінили передвиборчі програми 10 кандидатів, які йдуть на позачергові вибори Харківського міського голови. Найменш популістична, як не дивно, у нас програма Терехова, тому що він спирається на ті речі, які можна перевірити і помацати на свою роботу і на роботу команди, яка раніше працювала з Геннадієм Адольфовичем Кернесом. А зараз ми знаємо, що вони консолідувалися навколо фігури Терехова. Да? А з іншого боку, у нас є максимально популістичні кандидати, які пов'язані з тими силами, яких дехто називає проросійськими. Це Добкін, Плітньов. Аналітики у виборчих програмах вже помітили грубе порушення виборчого кодексу. Так у двох із кандидатів агітброшури не українською, як це вимагає законодавство. А у програмі «Забота» експерти вбачають корупційну складову. Щодо начинки агітпрограм, то деякі з кандидатів пропонують речі, що можна віднести до сфери фантастики. Приклад от Аліни Мустафаєвої, яка пропонує замінити воду в Харкові на артезіанську. Де взяти в Харкові на 1,5-мільйонне офіційне місто і ще близько 500,000 тимчасово проживаючих, якщо не більше. Де на 2 мільйони людей взяти артезіанської води? Просто де? І якщо можливо у Харкові, під Харковом знайшли Артезіанське море, я не знаю, чесно. Можливо, якісь інші. Але, вибачте, якщо це транспортувати навколо Харкова, є там Березовські води і так далі, дуже багато артезіанських свердловин. Але яка собівартість буде води, якщо при її доставці? Про це подумали люди, якщо це дійсно серйозна пропозиція, а не просто популізм. Щодо кандидатів, то наразі є два лідери. Експерти кажуть, відштовхуються виключно від результатів серйозних опитувань всеукраїнських соціологічних груп. Більше того, у жовтні почали фіксувати коливання рейтингової таблиці кандидатів. Рейтинг показує, що рейтинг Терехова за 3 тижні вже 57%, тобто він зріс на 5%. А от рейтинг Добкіна 27 з чимось, тобто він стабілізувався близько, там трошки не дотягує до 30. Тобто фактично не можуть бути дві досить поважні соціологічні фірми показувати відверто, як ви кажете, заказуху. Іншими словами, ті, хто у рейтингу посідають 3-ту, 4-ту та 5-ту позиції, суттєво вплинути на сам результат виборів не зможуть. Оскільки надто великий відрив мають два кандидати, які впевнено тримаються на 1-му та 2-му місці. По другому туру на сьогоднішній день 2 останніх опитування, знову ж таки, кажуть про те, що тур буде один і в ньому виграє Терехов. Це не моє твердження, це виключно твердження групи «Рейтинг» і соціологічної групи «Соціс». Леся Копелюк та Ігор Луханін, Харківські Звістя.
Таким видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу, бажаю вдалого робочого тижня. До побачення.